Yeah!
Алло.
Назарчик Тетяна, да, бо Лука на футболі грає зараз. Я скажу, що він тут набрав. Окей, давай. Вот, вот, вот!
все одно то там, знаешь. Блин, нормально, знаешь. Ну вот лента там, да, там, ну, да. Короче, да. Сними такая, да? Вот. Ну, участки зарабатывают. Нет.
Алло. А, тут Таня, він грає в футбол. Я скажу, що він вам передзвонить. Ну ще хвилин 10 мінімум. Ага. Добре, добре. Угу. Добре, поки я передам.
А мяч вышел.